Шанхай. В общем, нам принесли замерзла. Регулярно так само ми всі любимо відвідувати джакузі. Отже, я думаю, що дане відео буде корисно для кожного, як для чоловіків, так і для жінок, але. Guys, hello. Файний. Соус такий. Файний. І картошечка. Що ж, друзі, хочу сказати, що дану модель від фірми Noize ми знайшли в останньому розмірі N-ка, і то там вже не лишалися взагалі таких. Магазин Hudson's Bay. Всім привіт! Друзі, всім привіт! Отже, я зараз в туалеті. Коротше, ми зараз зайшли в торговий центр, але я вже перевділа своє нове пальто, яке я тільки що купила в магазині. Воно так коштувало на сайті і в магазині $330. А я купила його зі знижкою, бо зараз Black Friday, за $188 з чоловіком. Отже, у мене така сумочка є. Коротше, але справи не дуже добрі, бо тому що ми тільки купили номери телефонів, і хтось вкрав мій номер телефону, і я зараз іду з'ясовувати з чоловіком, що в нас сталося. Це ужас. Так що будьте обережні, багато шахраїв, навіть в Канаді. Фірми Кудо. І суші нам принесли гарні. Котик пробує. Палички такі незвичні, але незвично, що шовилки дають. Зі всім хай. В общем, нам принесли ось такі різнокольорові суші. От чоловік пішов забрати супчики з креветками. От. А я сьогодні купила нову покупку, я купила собі пальто. Дуже довге і на мінус 30 градусів холодно. Вау, от такий мені супчик. Яка красота. Це Канада, люк. So, guys, hello. So, also I see here the very nice white towels. It's here. I can see it. Люблю слідкувати за собою. Вони відвідують сауну регулярно. Так само ми всі любимо відвідувати джакузі. Отже, я думаю, що дане відео буде корисно для кожного, як для чоловіків, так і для жінок. Але впевнена, що більша кількість жінок подивиться мій канал. Як ви себе почуваєте, містер Люк? Бізнес-клас? З вас пелінки здувають. Годують котлетами. Що ви можете сказати?
Друзі, в Вінніпезі дуже холодно. І ми прийшли з чоловіком вибирати пальто. Там в Естонії, в Голландії. Угу. Все для жінок. О, це да. І Фандор, яка красота. Фандора, фусіл. І Віктор йде. О, ГЕС. Магазин ГЕС. Фонарики. О, а може давай сюди зайдемо, подивимося. Діть. А може давай зайдемо, глянемо. Народ, дивіться, ГЕС. Бо якийсь Еді Блауер є. То твій любимий магазин. Купу магазинів, бо ми там в одному стоїмо, зациклились на одному пальто і не можемо вийти з магазину. А ну від поміряй ту шапку. 44 бакси. Класно. Дуже прикольно. Це супер. Що ми сподали? Вітя пішов в магазин. Люди, подивіться, які олені гарні. Всім привіт! Ми біля магазину College Spring. От. І тут внизу такі олені гарні. Вітя вийшов з магазину. Два оленя. Символ 2023 року. Пальто. Ось такі сумочки. Я ж не казала, що тут нічого нема, ніякого бренду. Ось тут скільки в магазині виявляється. Ой-ой-ой, тут всі спорти. Ага. Во якийсь магазин Лаура, Best Buddy. Victoria's Secret. Вітя, клас. Вот. Вікторія Секрет, я бігу туди, все, я побіжала. Я Друзі, хочете прикол? Ми вибрали собі пальто. О, дивіться, яке з рожевим пальто. І це, і не знали, що ми його хочемо купити. Вирішили подумати трошки, відійшли, його вже купили. Ми повернулися, його вже нема. Я питаюся, де то пальто. Ми там ще постояли, поміряли якісь куртки. Мені нічого не сподобалося. Все дороге, $300. І, коротше, виявилося, що та мулатка, в якої ми просили, щоб вона відложила це пальто, просто-напросто продала його комусь. Просто. Вона не відложила його. І зараз ми виходимо в центр, а тут стільки магазинів. А я думала, що там всього-навсього один. Представляєте? Дивись, які тут є в Колумбії, я такі собі. По $142, подиви, які охрененні. Ти теж поспішив. Скільки такі коштує? 159? Так, але дивись, які класні. А можна щось там того магазину вернути? Друзі, я знайшла охрененні угі. Дивіться. Боже, які тапочки милі. Тут всі такі красиві ходять. You're listening to free streaming on Amazon Music, including the Pop Culture playlist. Хотіла б... Друзі, я ще ніколи не була в такому великому центрі. Ми зараз кохані в небо. І знаєте, що зараз буде? Хочете прикол? Зараз я вас поведу в магазин Victoria's Secret. Представляєте?
зараз люди, не падайте в шок, не падайте в обморок, ми вже біля мене Victoria's Secret. От він. Друзі, я вас дуже сильно прошу, не падайте в обморок, то Victoria's Secret. Боже, яка красота. Hello. Боже, друзі, я не можу повірити, що я тут. Давай, виключайте себе, прийшло. Виключайся, потім прийдеш і буде знімати. Чекай, я подивлюся. Ой, це ж в мене такий корсет з такої якості є, а тут зараз лівчик такий продається. Скільки так? Виключи тільки. А давай зайдемо, глянемо, що там є. Може там щось є за $300? So, here's a little oak, so nice. This one, and this one, but this is better, I think. Oh, pardon. Ау, все, йдемо, готую сумочку і виходимо. Є тут вони, де? Де? Всім привіт, я прийшла в басейн поплавати, вечір, дуже приємно так ввечері піти поплавати. Коротше, я зараз буду йти плавати в басейнчику. Всім піс, я вже збилася, який сьогодні день в Канаді. Але ми продовжуємо з вами вести цей блог. Я просто назву цей блог як четвертий, п'ятий день, десь так. От. А може і шостий. Коротше, зараз іду плавати в басейн. Оця людина мені говорить, що я його замахую. Він каже, що я всіх дістаю, хоча я все за всіх домовляюся. О, давай. Повтори на камеру, що ти тільки що сказав. Зайшла в Victoria's Secret в Канаді. Друзі, ось такий халатик $70. Дуже красивий лівчик, ось такий фіолетовий. Також зараз популярні ось такі кошельочки.
такі комплекти дуже красиві. Неймовірно шикарні такі. Червоні, бачите? Друзі, я йду подивитися, скільки коштують штани до моєї кофточки, яку я купила тут від костюму. Так, дивіться, от ось ці штани. Вони досить класно виглядають, дивіться. Ось такий колір, камера не передає, колір дуже красивий, насправді. От, давайте подивимося ціну. Я буду дивитися ціну, чекати, і чи є потрібний розмір. Так, М-ка. Штани коштують $54. $54, ну, але вони такі класні. От. Зараз мене приб'є. Що, такі от штанишки. Вони очень красиві, я би хотіла їх взяти. А от ці убрали. А от це скільки стоїть? Здесь такий удобний топ, який я бажаю носити. Давайте глянемо ціну. $24 така фірма. Ну, коротше, треба відложити. Що? Що ти там нудишся, а? Вітя, що ти там нудишся? Ну, йди сюди, з цього боку може сподобатися. Давай встану. Я знімаю нас на відео. Друзі, всім привіт. Коротше, зараз я вже зайшла в переодівалку в Вікторії Сікрет. Тут ось така от лампа, таке дзеркало. Ось, я взяла собі халат. Я зараз буду його дуже швидко міряти, бо чоловік там вже кукує. Свариться на мене, де я такого пропала. Коротше, друзяшки, мої дорогі, я вже в магазині Victoria's Secret. Це тут ось така передівалка, а ось речі, які я хочу поміряти. Собственно, говорячи, халат, ось, і ось це, такий халатик, бо тому що я його колись хотіла собі на сайті заказати. Ось бачите, в мене зараз є 25. Зараз я нормально знімаю. Тут є просто знижка 25%. Ти купляєш дві речі за $50. Ось. Якщо вибирати між всіма спортивними костюмами, які за все життя в мене були, ось цей костюм від Victoria's Secret найкращий. Дивіться, як ці штани класно сидять. Реально дуже круто. Я зараз, напевно, куплю собі не халат, а брілок з камушками. Дуже класно сидять штанішки, вон така якість приємна. І халат теж класний. Друзі, всім привіт! Ще раз, коротше, я поміряла штани від Victoria's Secret. Я собі брала недавно в акції таку кофту. Білорової якості. Дивіться, як штани класно сидять. Це реально буде самий мій улюблений спортивний костюм.
Ну реально, друзі. Дуже класно, що ніжки дивляться. Я в своєму любимому магазині Victoria's Secret. Сьогодні вділа такі джинси. Коротше, буду мірятися зараз із цей халат, а потім із цей махровий і штанішки. Друзі, ну ось це йде такий халат. Я його хотіла собі ще літом замовляти по інтернету, але все ніяк не вписувалось в ціну, знаєте? Ось. Шикарно. $79 тут коштує. Це зараз я мірюю М-ку розмір. Ну, я сама така по собі М-ка, С-ка. Але деколи беру L-ку. Ви представляєте, якби я літом замовила L-ку? Він такий огромний. Цей халат, це реально треба в реальності міряти речі. Прикольний такий. Hello guys, so... It seems that it's not big and not little, but it's nice, I think, yes. So did I? Yeah, I'll just put it in a second. Друзі, я так замерзла. Самі розумієте, Вінніпег. Коротше, я би в такому халаті на вулицю тут ходила. Халат Victoria's Secret. Ось, ось таким він чином виглядає. Ну, класно. Бачите? Але скажіть, ви впевнені, що ви так хочете по дому ходити, як такий рожевий відмідь? Ні, ну я не спорю, він класний. Я не знаю. Hey guys. Щось я купила, сиділа. Hey guys, короче, я купила себе. Друзья, я купила себе вот такие. Що я хотіла. Дуже класно.
живется. Возраст аппарата, сегодня есть решение и телефазовая ортофокус технологии долгие 10 лет.